Привіт-привіт! В ефірі програма «Lounge News». Просто зараз скандали, плітки та інтриги, чутки та перевірені факти, інсайдерська інформація та зливи від папараці. Мене звати Катерина Соляр і ми розпочинаємо. Ти же мать! Перший публічний вихід Меган Маркл з сином Арчі. Страшний діагноз. 65-річна співачка Лайма Вайкуле шокувала публіку зізнанням про онкологію. 17 трильйонів разів американська R&B-співачка Ріана б'є рекорди з прослуховування. Про це не тільки сьогодні у випуску «Lounge News». Переможниця Євробачення 2018 року Нетта Барзілай під час свого візиту до Києва розповіла журналістам кілька подробиць зі свого особистого життя. Зокрема, і про свій армійський досвід. Як відомо, дівчата в Ізраїлі в обов'язковому порядку служать в армії. Тож зірка зізналася, яким був її армійський досвід. Усі мають це пройти. Хлопці служать 3 роки, дівчата 2 роки. Я була співачкою в армії. Ми з групою співали для солдатів на військових кораблях, аби підтримати їхній дух. Це була найкраща школа виконавської майстерності. Тепер я можу підкорити будь-яку аудиторію. Окрім цього, я вчилася стріляти протягом 2 тижнів у спеціальному таборі. Я вмію це робити, якщо потрібно захистити мій дім. Я це зможу, розповіла виконавиця. Неймовірна новина для усіх фанатів серіалу «Друзі». Американська онлайн-компанія Pottery Barn анонсувала колекцію одиниць, натхненну історію ситкому, включаючи аксесуари, меблі та настільні елементи. Це та сама гончарня із серіалу. Чашка з логотипом кав'ярні Central Park, подушка з назвою серіалу і, звичайно, легендарний аптечний столик. Усе це відтепер можете придбати і ви. Ціни на елементи колекції стартують з $12.50. Колекція з'явиться в американських магазинах наприкінці липня, напередодні 25-ї річниці «Друзів». У більшості своїй це будуть меблі з 11-ї серії 6-го сезону, що має назву «Епізод з аптечним столиком». У ньому Рейчел скупила чи не усі товари з гончарні, а Фібі казала, що це з блошиного ринку. Засмучує лише те, що доставку своїх товарів в Україну компанія не здійснює. Життя перших красунь світу здається безхмарним, але, звичайно, не є таким. Так, днями 27-річна Олівія Калп, володарка титулу «Міс Усесвіт» 2012 року, показала нове селфі і селфі, зроблене кілька років тому у глибокій депресії. Друге фото зроблене тоді, коли у мене не було апетиту, я пила, курила, не спала і не їла. Але все ще робила фотографії для соцмереж, прикидалася, що все добре. Важкий період психічно, емоційно і духовно. Він ламає мене. Це позначилося і на тілі. Усім, кому зараз важко, я хочу сказати, це нормально не бути в порядку, каже Калп. Інстаграм завжди краща версія людей і їх життів. Він може зваманити нас у пастку і змусити думати, що у когось буває досконале життя, але це не так, пише модель. Олівія Калп впевнена, що якщо знати, що у всіх бувають важкі часи, а не тільки низка розваг і ідеальних селфі, впоратися з важкими часами буде простіше. Кейт Міддлтон і її діти, принц Джордж, принцеса Шарлотта і принц Луї – не єдині королівські особи, які прийшли підтримати принца Вільяма і принца Гаррі на благодійному матчі з поло. Меган Маркл, на диво, також завітала туди. Ще й не сама, а з сином Арчі. Зазначається, що турнір був благодійним. Під час матчу збирали гроші для допомоги великій кількості організацій, зокрема, на африканські парки, фонд Invictus Games і фонд «Королівська співдружність». Та головною на цій події стала зовсім не гра у поло, а перший публічний вихід Меган Маркл із сином. Минулої суботи у Віндзорській каплиці відбулося хрещення Арчі. Ось за декілька днів герцогиня Сасекська вирішила показати малюка світові. Упродовж усієї події Маркл жодного разу не поклала сина у візок і увесь час тримала його на руках, чим не на жарт розлютила мережу. Користувачі почали критикувати герцогиню Сасекську за те, що вона невміло тримає 2-місячне немовля, а окрім цього забула одягнути йому шкарпетки та шапочку. У Великобританії виявили 3 невідомих сценаріїв Стенлі Кубрика, датовані 1954-56 роками. Про це повідомляє газета The Guardian, за інформацією якої нові начерки і чернетки надійшли в архів режисера у Лондонському університеті мистецтв.
У них постановник сконцентрований на темах шлюбу, зради та ревнощів. Вони були написані у період проблемних стосунків з другою дружиною Рут Соботка. Кожному начерку дано назву «Одружений чоловік», «Ревнощі» та «Ідеальний шлюб». Сюжет останніх двох побічно перегукується зі стрічкою з широко закритими очима. Зазначається, що нові тексти проливають світло на сферу інтересів і мотивацію Кубрика, а також його творчі плани, які залишилися нереалізованими. Ім'я Блейк акторці дали на честь брата її бабусі. Блейк виросла в родині актора Ерні Лайвлі і музичного менеджера Елей Лавлі. Однак у виборі професії вона не мріяла наслідувати приклад батьків. Навпаки, юна Блейк хотіла вступити до Стенфордського університету. Її перший поцілунок був під час зйомок перед об'єктивами камер. За словами акторки, вона дуже хвилювалася. Свого першого вихованця собаку вона назвала досить незвичайно – 405 в честь автостради в Лос-Анджелесі, де вони сім'єю підібрали тваринку. За участь у кожній серії серіалу «Пліткарка» Блейк отримувала 60 тисяч доларів. На весіллі Блейк і Райана грав гурт «Florence and the Machine». Вокалістку колективу добре знала наречена, тому і покликала на свято. Лайвлі відмінно робить подарунки. На день народження Райана вона якось подарувала йому збірних коротких оповідань, написаних рідними і близькими. Райан Рейнольдс грав знамениту пісню «Let's get in on» Марвіна Гея під час пологів Лайвлі. Завдяки мамі Блейк з дитинства любила красиво і модно одягатися, виділятися загальної маси, що не раз викликало нерозуміння і заздрість з боку дівчат. Зате сьогодні акторка визнана однією з найвідоміших модниць і ікон стилю Голлівуду. У вересні 2010 року Крістіан Лубутен назвав модель туфель з різнокольоровими ремінцями ім'ям Блейк Лайвлі. Акторку, безумовно, люблять всі. У ніжних почуттях їй зізнаються багато дизайнерів. У 2010 році Карл Лагерфельд особисто запропонував Блейк участь в рекламній кампанії сумок Шанель. Крім того, Лайвлі – обличчя аромату Gucci Premier. Кращим засобом для обличчя вважає морську воду. Відвезіть мене на Мальдіви, покладіть на пару годин в море – це сама чудова процедура на світі, розповідає акторка. Американська модель Памела Андерсон, яка не так давно розійшлася зі своїм бойфрендом, 33-річним Аділем Рамі, вирішила не впадати у відчай, а натомість зайнятися собою. Зірка вже втратила кілька кілограмів та почуває себе чудово. Зараз Пем щасливіша, ніж будь-коли, навіть почала стрімко худнути. За короткий термін вона змогла скинути 4,5 кілограми. Вона дуже рада цьому, розповіла подруга Памели Андерсон. Окрім цього, інсайдери таблоїда запевняють, що модель зовсім не боїться залишатися одинокою, адже після новин про розрив із Аділем Рамі залицяльники повертаються у її життя. Американська акторка Кортні Кокс стане продюсером нового серіалу «Spectrum Originals» від Smack Production. Про це повідомляє видання Deadline. Також Кокс зіграє у картині головну роль. Її персонаж – мотиваційний тренер Бріттані Вагнер, створений за мотивами героїні популярного документального серіалу Netflix «Last Chance You». Сюжет картини буде заснований на реальних подіях із життя тренера американського коледжу, яка єдина з усіх змотивувала початківців-спортсменів реалізовувати весь свій потенціал. Не знаю, звідки у неї ця суперсила, але популярність американської співачки Ріани не знижується. Ба більше того, днями останній альбом зірки у Spotify поставив абсолютний рекорд – 17 трильйонів разів. Саме стільки були прослухані популярні треки виконавиці. Рі стала єдиною дівчиною з таким числом прослуховувань на цій платформі. Також Ріана увійшла у рейтинг найпопулярніших виконавців на платформі, а її колаборації «Love The Way You Li» з Емінемом ще у 2010 році названа найпрослуховуванішою у цьому сервісі. Дідзьо без бороди. До мережі виклали відео, на якому юний 13-річний Михайло Хома, нині відомий як Дідзьо, виконує пісню «Ой, не пий, козаче». Раритетне відео знайшов і поділився ним з нами Богдан Бирич. Зазначається, що відео зняте у 1996 році у Ходорові у рамках фестивалю «Золоті трембіти», де і виступав маленький Михайло. Родом із сусідніх Бортник, ініціатором та організатором впродовж 15 років конкурсу був композитор Богдан Янівський. У коментарях шанувальники творчості артиста пишуть, що Дідзьо вже у юному віці умів запалювати.
Українська артистка Тіна Кароль представила фрагмент нової англомовної пісні. Зірка виконала її під акомпанемент гітари. Останнім часом селебриті багато часу проводила у США, де записувала свій новий англомовний альбом. Так, на фан-сторінці артистки в Інстаграм з'явилося відео, на якому Тіна виконала фрагмент своєї нової пісні англійською мовою. І нагадаю, що у березні 2019 року Тіна Кароль підписала контракт із міжнародним лейблом для запису англомовного альбому. «Мені подобається сміливо мріяти. Я хочу зруйнувати залізну завісу, за якою ми жили весь цей час. Я мрію стати піонером, тим самим сподіваючись показати цьому поколінню, що ми живемо у світі без кордонів», написала тоді Тіна Кароль, перебуваючи у США. 65-річна співачка Лайма Вайкуле буквально шокувала публіку своїм зізнанням. Виявляється, артистка пережила рак грудей. Страшний діагноз її озвучили в Америці у 1991 році, і тоді співачка поділилася цим лише зі своїм чоловіком. На щастя, онкологію зірці сцени вдалося перемогти. За словами Лайми, недуга стала важким випробуванням, проте вона вважає, що її заслуги у цьому немає, списуючи одужання на долю і везіння. Крім того, Лайма Вайкуле зізналася, що після хвороби вона змінилася і навчилася любити інших людей. «Я вдячна долі, що я пережила усе це. Мені це було потрібно, тому що я вважаю, що людина живе на світі тільки для того, щоб ставати кращою», написала Лайма Вайкуле. Скарлетт Йоханссон – відома американська акторка і співачка. Велику популярність вона отримала завдяки фільмам «Вікі Крістіна Барселона», «Втрачений в перекладі», «Хічкок», «Залізна людина 2» та багато інших. Ми зібрали найцікавіші факти з біографії, кар'єри та особистого життя цієї талановитої дівчини. І в честь її 34-го дня народження поговоримо про неї. У акторки є брат-близнюк, а також старший брат і сестра. Скарлетт було всього 8 років, коли вона вперше з'явилася на телебаченні в далекому 1993 році. Вона взяла участь у скетчі на шоу «Late Night with Conan O'Brien». Проте її акторська кар'єра почалася тільки через рік, коли вона зіграла фентезі-комедії «Норд». У вересні 2011 року зловмисник заволодів інформацією з телефону Скарлетт і викрав оголені фотографії, які призначалися для її тодішнього чоловіка Райана Рейндольса. Хакер був спійманий, а суд зобов'язав його виплатити 6600 доларів на користь Йоханссон. Акторка завжди говорила, що не зніматиметься оголеною. У 2007 році вона в ультимативній формі заявила, що на початку своєї кар'єри не хоче потрапити в щось вульгарне і те, що може вплинути на її подальшу кар'єру. І тому в її контракті буде пункт – фільми, в яких вона зніматиметься, не міститимуть оголених сцен. І лише в 2014 році актриса з'явилася на екрані, в чому мати народила. Картина «Побудь в моїй шкурі» змусила дівчину зрадити своїм принципам. Своє 20-річчя Скарлетт відсвяткувала в Діснейленді, а повноліття вже стриптиз-клубі. Дівчина залишилася незадоволена відвідуванням. Для її розваги друзі замовили приватний танець. І стриптизерка залишила на Йоханссон купу синців. Якось Йоханссон повідомила, що не може уявити себе з чоловіком молодше 30 років. І завжди зустрічалася з тими, хто старше. Найбільша різниця у віці 17 років була з Бенісіо Дель Торо. Колишній чоловік Райан Рейдольсон був старше на 8. А нинішній Ромен Доріак за сумісництвом батько її дитини всього на 3. Що ж, не єдиний випадок, коли творцям фільму доводиться приховувати зростаючий животик актора за спецефектами. У будь-якому випадку, при всій увазі до вагітності Йоханссон, той факт, що зірка була в положенні ще до початку зйомок блокбастера «Месники ера Альторн», став несподіванкою для всіх. Досить складно уявити собі Скарлетт у головній ролі фільму «Дівчина з татуюванням дракона». Проте її відмовили через те, що вона занадто гарна для героїні цього фільму. Дивно, але Скарлетт не спіткала мода на соцмережі. Її немає ні в Твіттері, ні в Фейсбуці, ні в Інстаграм. Зірка говорить: «Я ж не знаю, що такого про себе розповісти. Випила кави, повечеряла? Ні, мені це самі не цікаво». Лише один раз акторка звернулася до народу, написавши відкритий лист у газету про те, що її дістали розмови за її вагу. Ви дивилися Lounge News, вмикайте нас о 9 ранку та о 6 вечора і насолоджуйтесь свіженькою порцією новин зі світу кіно та шоу-бізу. Побачимося!